як і ви по цих стежках, а на завтра ви будете ходити по гарним в руківці і з прекрасним фонтаном, з прекрасною дитячою площадкою. Ой, дорогі ногами, боже, і з прекрасною дитячою площадкою. Прошу, подивіться, будь ласка. Я думаю, що ви цей задум всі підтримаєте і будемо чекати його завершення. Я вже з нетерпінням. І, напевно, закличемо тоді отців, гарно зробимо після цього посвячення цієї доріжки, як і по Володимира Великого ми дорогу посвячували, ви це пам'ятаєте. Хто за таку ідею? Я так коротко, щоб вас не затримувати довго, і потім ви будете давали запитання і відповідь. Я прошу вас підняти руки. Якщо проти, та всі, хто зійшов. Ви питаєтесь, хто проти? Ви питаєтесь, хто проти? Хто проти? Хто утримався? Наша. Хто проти? Які за? Та тут всі за. Прошу, тепер давайте запитання. У нас на зборах присутні начальник управління Лесів Микола Федорович і заступник начальника управління Дроздовський Андрій Казимирович. Якщо якісь є запитання у вас, може, щодо будівництва, щодо як буде виглядати.